Машини придбані за кошти поліції охорони та використовуватимуться у нарядах груп реагування для охорони об'єктів і забезпечення публічної безпеки на маршрутах патрулю. Тож тепер крадіїв та правопорушників стане ловити ще простіше. До того ж, скоротиться час прибуття поліціянтів до місця виклику. Це більш комфортні несення служби, умови несення служби та взагалі скоротить, ну, десь я вважаю, хвилин на 5. Важливо, що база поліції охорони поповниться не тільки новими автівками. Ми придбаємо не тільки транспортні засоби, а також сучасне обладнання для несення служби. Це і бодікамери, це і відеорегістратори сучасні, і радіостанції, другі прилади, які облегчать, допоможуть нести службу поліцейським на маршруті. Після урочистого заходу автівки будуть спрямовані до відділення поліції охорони Донецької області. Частина транспортних засобів залишиться безпосередньо в місті Маріуполі, частина роз'їдеться по інших містах Донецької області, тому що цей підрозділ виконує завдання по охороні об'єктів на території всієї Донецької області. Людмила Курган, Олександр Шишман, Маріупольська служба новин.